чергуватимуть. Бажаю отримувати величезний багаж і з легкістю його застосувати. Чесно кажучи, ви вже щасливчик, бо ви потрапили туди, де багато емоцій, енергії, нового і корисного. Смайлик. Ідіть туди, куди вас кличе серце. Бо якщо ви вже тут, то це вже великий крок. Візьміть від кемпу максимум. Thank you.
новий Сутопрокемп 2022. 4 дні разом з учасниками ми єдналися, навчалися. Були удані, мегані, запашні, змагані.